Росіяни вдарили Іскандером по житловому масиву. Через атаку зруйнований готель та житлові будинки. Я, значить, як саданула, у мене двері відкрита, вікно відкрите. І у мене волна вислана наружу. І все, ні розрушення, нічого немає, слава Богу. Тільки спати зібралися. Ну, вибух був непередаваемый, тому що ви ж розумієте, скільки тут метрів. Перепугалися і в кроваті підпрыгнули, поэтому і всю ночь не спавши теж розгрібаємо. Ну, окна у сусідів повилітали, ми квартиру смотримо, наглядаємо за квартирами, збільшую їх. Через атаку постраждали журналісти іноземного видання Reuters. Ще одного продовжують шукати під завалами. Ну, вчора ввечері був прильот по ресторанно-готельному комплексу «Запфір». Був комплекс зруйновано. Під завалами зараз шукають людину, яка там ймовірно знаходиться. Тобто розбір завалів ще триває, а тут ми реєструємо поки що звернення мешканців пошкоджених квартир, будинків на отримання допомоги у вигляді будівельних матеріалів. А шукають під завалами кого? Також журналіст. Відомо, що він громадянин Великобританії, начебто. Ну і десь близько 40 років. Потрібно задіювати техніку, дуже велику техніку, щоб достати пліти, блоки, крани, екскаватори.